До нас у студію ми запросили Ігоря Побера, народного депутата України і кандидата у народні депутати України по 163-му виборчому округу з центром у Тернополі. Вітаю вас. Доброго дня. Нагадаю, у нашій рубриці ми даємо можливість кандидатам назвати шляхи вирішення однієї з проблем. Це може бути місцева проблема або загальнонаціональна. Отож, пане Ігорю, про що ми сьогодні будемо говорити? Ви знаєте, по всіх опитаннях, звичайно, самою важливою проблемою – це є війна на Сході і мир в нашій країні – це одна з важливих проблем. Но все це більш не до депутатів Верховної Ради, це належить до компетенції президента. І ті перші кроки, які президент зробив, він повторює дійсно політику попереднього президента. Тут запитання до нього на другому. В другому місці це, звичайно, корупція. Було створено і в нашій каденції, і в попередній каденції, ще до 2014 року багато законодавчої бази і створена і НАБУ, і НАЗК, і САП, антикорупційна прокуратура. Ну, на жаль, кроку просування боротьбі з корупцією за цих останніх 5 років треба поставити руку на серце, не сталося. І, звичайно, третя проблема – це високі тарифи. Звичайно, це більше вже запитань буде до нового уряду, який буде створений. Я більш би хотів зупинитися на зазначеності, напевно, на корупції. Це по опитуваннях вона стоїть на другому місці. І в мене є конкретна пропозиція, бо багато пропонують, багато всі по корупції говорять, але конкретних пропозицій не було. В п'ятницю мною зареєстрований законопроект, зміни до Кримінального кодексу в частині пожиттєвого ув'язнення. Я пропоную за особливо великі розміри, і якщо йде повторно, звичайно, це конфіскація. Конфіскація входить, є і в попередніх статтях Кримінального кодексу, і пожиттєве ув'язнення за взятки, за зловживання в особливо великих розмірах. Це, я думаю, тоді наші чиновники, наші держслужбовці, наші депутати, коли будуть залазити в карман чужий чи в державний бюджет, лишній раз задумається. Бо багато навіть в коментарях в Фейсбуці пише, вони будуть на державних харчах сидіти пожиттєво, давайте смертну кару. На жаль, смертну кару ми ввести не можемо, тому що нас автоматично визвуть всіх, викинуть всіх євроінституцій, звичайно, нас залишать без зміну. А пожиттєве ув'язнення, я думаю, що наші чиновники задумають. Це отакий дієвий крок, який можна зробити. І, звичайно, в цій каденції, бо всі говорять, це піар, в цій каденції не буде зроблено. Якщо не буду я, так станеться в наступній каденції. Це можуть взяти за основу, просто змінити автора, змінити там декілька слів, і хтось другий може це зареєструвати, щоб цей закон був проголосований. Я вам дякую. Дякую вам. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні гостем студії був Ігор Побер, кандидат у народні депутати по 163-му виборчому округу.